Як ви себе почуваєте? Все хорошо, теж, так, чудово. На прийомі голови групи експертів з трансплантології Хмельницької області Олексія Підморняка, Любомир і Анатолій Раужі, батько та син. Анатолій розповідає, попри те, що добре почувається, продовжує приймати необхідні таблетки відповідно до графіка. Деякі противовірусні, протибактеріальні, а деякі підтримуючі для почки, щоб почка нормально працювала. Зараз я випав основні, які я постійно контролюю. Анатолій Рауш розповідає, після оперативного втручання його життя покращилось. Раніше я не міг. Я майже не рухався. У мене ноги утікали. 2 дні без діаліза було, і я вже ледве ходив. Тяжко було дихати. А зараз я дуже себе гарно почуваю. Працюю, ходжу на роботу. Батько Любомир Рауш, який віддав сину нирку, каже, після операції змінився раціон харчування. Так, як Олексій Олексій сказав, просто треба підстраюватися вже до меншого. Там менше води вживати, менше всього солі. А так себе дуже хорошо почуваю. Змінили на лучше. Переживання нема, стабілізація вже якась з'явилася. Наша сина спокійна. Операція з пересадки нирки відбулася 29 листопада минулого року, розповідає голова групи експертів з трансплантології Хмельницької області Олексій Підмурняк. Якщо зазвичай ми кажемо, що стан пацієнта задовільний і далі, в принципі, то в даній ситуації я розцінив би як стан пацієнта добрий. І батька, який став донором, і сина, який отримав нирку. На сьогоднішній день по тим аналізам, які ми бачимо, це здорові люди, вони потребують лише підтримуючої терапії. Це до цього треба звикнути. Про контроль за дотриманням прийому препаратів після операції Олексій Підворняк каже, він має бути пожиттєвим. Ці таблетки – це життя. Тому принципово їх пити і контролювати концентрацію. Що стосується дієти, то є обмеження вживання солі. Тому що підйом артеріального тиску при надмірному вживанні солі, він негативно впливає на сам трансплантат. За словами Олексія Підмурняка, наразі лікарі готують наступну пацієнтку до трансплантації. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.